Привіт, діточки! В ефірі програма «Новорічний телевізор». У нас є візок. У нас є Григорій. Сьогодні фонарем. Павло. Павло. І Дмитрий. It's Дмитрий. Розпочинаємо новорічну казочку. Да, это новая декорация утреннего шоу. Не, неправда, это новая декорация программы телевизора. Ну это, короче, все наши новые декорации. Давай, веди новорічну программу. У нас сьогодні встановлена вже новорічна ёлка. Перший гість зайка. Перший гість у нас Дід Мороз. А зайку з лисичкою? Немає у нас таких гостей. У нас Дід Мороз, Снігуронька. І Доріан Блонд. Шановні спільники. Шановні односельці, хочу привітати вас урочисто з наступаючим Новим Роком та побажати вам усього найкращого, а також гарних знімків у Доріана Блонда. О, так видиш? Вот так, короче, мы снимаем телевизор. Ребята, в ближайшем телевизоре будет вот этот чувак, вы его знаете? А ну, бицуху покажи.